Делаем. І отож ж UTR четвертий, але виключно зберегти вони можуть цю сходинку, адже плюс два Assistant Group, якого дивізіону. Ну а FK Sokiel на останній сходинці, у них при 9 іграх. Я та що ж, друзі, давайте подивимося стартові склади обох колективів. Розпочнемо з колективу Юта. Фол у пасиві є. Їх склад. Антон Дудник, номер 9. Радюко Кірсхалія, голкіпер команди, номер 1. Ярослав Каплі, 17 номер. Олександр Мальона, номер 5. 11 номер Андрій Маранс. 10 номер Денис Маранс. Євген Матюшко, номер 7. Іван П'ятенко, другий номер. Анатолій Ратошний, номер 3. Дмитро Тітовський, 24 номер. Ярослав Телятник, номер 8. Ми переходимо до складу ФК Сокіл, яких поменше, відчутно поменше. В них лише два гравці на лаві запасних. Тож їх склад. Андрій Гладійчук, номер 7. Олексій Косе, 77 номер. Роман Мельнишин, під 22-м, номер 14. Олександр Садовий. Ігор Сафонов, номер 11, голкіпер команди, Євгеній Тичка, номер 1, та 13 номер Андрій Шепотін. В таких складах прибули колективи, подивимося, чи зможе, чи допоможе ЮТРу їх тотальна домінація по кількості гравців на сьогодні. Буде відкладений, певно, але атака для ЮТР триває. З м'ячем Тітовський, він під праву двічі обіграв опонентів і пробив, але пробив не сильно, м'яч в руки спокійно. Євгеній Тичка забирає. Відповідь Сокіла. Вони з м'ячем зараз на чужій половині поля вже. Повертається назад. Передача була не вдала. Тітовський знову підправу, але вже незручно бити. Він скидає на партнера. Удар. Тичка відбивається. Вже було складніше. Але на цей раз він вдало згрупувався. І непростий удар, бодай, по центру, але відбив. Триває наступ для ЮТР. Давай, давай, давай.
Розпочинається атака ДЮТР від власних воріт. Ось переходять вони середину поля. Але не всім складом і якось не дуже впевнено. Втрачають вони м'яч там в центрі поля. Праворуч іде передача. Але втрачає м'яч. Роман Мельнишин буде стандарт для цієї команди. Кутовий. Назад передача йде Косе. Тут він сам приймає цю передачу. А ось далі у вільну зону віддавав, але Дріше потім не встигав на цю передачу. Матюшко на самісінькій бровці. Залишає м'яч для партнера, хоча й сам вимкнувся вже з епізоду. Кутовий буде для ЮТР. 6 хвилин вже пройшло у звітному протистоянні. Рахунок поки що в нас ще не змінювався. 0-0 на табло. Простріл, ну і тут тичка спокійно м'яч до рук забирає. Приймає м'яч Шепотін, розвертається, одразу його накривають, але Шепотін здається таки просунути м'яч далі, віддати на партнера. І знову Шепотін, ні, тут вже захист перший на м'ячі, перехоплення від ЮТР. Але ось вдало розпорядитися м'ячем Ярославу Толятнику в цьому епізоді не вдалося. Косе. Вперед, не точна передача, одразу біля власних воріт помиляється Сокіл. Ну, обережніше треба виходити від заборони в атаку, адже привозячи на власній половині, на позитивний результат розраховувати не прийдеться. Розіграв ЮТР аут. Погано все ж таки позаду Мотилятник виконував цю передачу, але засильно в спину вона пішла. Косе з м'ячем. Передача вперед і ставив корпус партнер для того, аби вибігти після цього на вільний простір, але не вибіг. А от для ЮТР. Євген Матюшко вперед віддає, йому повертається в дотик м'яч. Ні, навіть не на нього, а на Анатолія Ратушного. І врешті-решт удар, і врешті-решт удар неточний. Поки що виключно ЮТР атакує. Не може поки що Сокіл зачепитися за м'яч нижньої половині поля на постійній основі. І зараз відрізає ЮТР одного з гравців опонента. 4-3 атака, простріли, кутовий. Кутовий. Можна спробувати пробити. Ратушний пробиває, тичка на місці. Питання в тому, скільки ще Євгеній Тичка зможе тащити свою команду. Він поки що найактивніший у складі Сокілу. Вже втретє, здійснюючи непоганий сейв по ходу цієї зустрічі. Косе. І знову вперед, і знову неточно. Косе раз за разом намагається він вертикально просувати цю атаку. І ну, не тільки його тут провина, що не проходять ці передачі, адже і відгуку від партнерів небагато. А тримати м'яч біля власних воріт не дає опонент, який вижимає не дуже сильно, але постійно і вивержено дуже вони це роблять, не даючи змоги навіть біля власних воріт Сокілу подовго з м'ячем перебувати. Непогано ЮТР виглядає першим номером. Подивимося, чи допоможе їм це вскрити захист Сокілу. Якщо будуть такі передачі, то навряд чи. А от для ЮТР. Тримав передачу Дудник, що не вони така мікросварка була між ним та партнером. Це не те, що треба ЮТРу, адже в принципі непогано хлопці виглядають. Гра в них є, контроль є. Немає. І ось зараз Сокіл переходить вже по полі, забиває, заробляють хлопці аут. Олександр Саду вийде його виконувати.
Не дають Косе пробити, одразу накриває його Антон Дудник і зрізається внаслідок м'яч з ноги у 77-го номера Сокілу, а для ЮТР. Погана передача проходить, подивіться, як розіграли. І П'ятенко пробуває в ближній, тичка вкотре рятує свою команду. Це була цікава атака від ЮТР. Обігралися партнери між собою, втратили захисники Івана П'ятенка. І на того йшла елегантна закидушка легенька. І той вже пробивав, бодай, з кута, але все ж таки велика небезпека була під час цієї атаки. Знову ЮТР з м'ячем. Удар в вище воріт. Тепер залишається проти останній рубіж захисту Сокілу. Це Євгеній Тичка, який поки що виглядає неперевершено. Ось півтайму відіграли команди, вже неодноразово рятували свою команду. Подивіться зараз контрвипад від Сокілу. І Мельнишин пробивав дотик. І ось вперше по ходу цієї зустрічі вже і голкіпер ЮТР Руді Кокір-Схалія змушений вступати в гру і робить це не гірше свого візові по позиції. Дивимося, скільки ще буде сьогодні роботи у кіпера ЮТР. Погода, до речі, у нас дещо стабілізувалася, вщух дощ, і тепер грати трохи простіше командам, ніж було до цього в декількох матчах поспіль. Дивимося, як далі себе поведе погода. Телятник віддає на ближнього. Жорстко там зустрічали опоненти. Знову Телятник, він б'є з розвороту і знову тичка. З-під поперечки м'яч витягає Євгеній. Євгеній сьогодні вже заробив на подарунок від своєї команди. Мають вони йому після зустрічі відвести в третій тайм. В принципі, будь-якому з результату, при будь-якому результату зустріч. І тайм-аут. Поновлюється на зустріч після тайм-ауту 7,5 хвилин до завершення першого тайму у поєдинку між Сокілом. 0-0 на табло. Тотальне домінування від ЮТР. В принципі, по контролю, по моментам він зрівнює поки що ситуацію на полі, адже вже 5 разів він. Декілька з яких були дуже-дуже складними ударів з боку опонента, але ЮТР, в принципі, продовжує гнути свою лінію, продовжують грати першим номером і раз за разом шукати. І надалі моменти для загострення, а в Сокілу лише один небезпечний момент був, коли вирвався на простір і в дотик з кута пробував під поперечку, але там вже відмінно зіграв Руді Кокір-Схалія, кіпер колективу ЮТР. Поновлюється в нас невеличкий дощ, ось декілька хвилин назад я сказав, що вщухла не погода, так ось не вщухла. Як ми бачимо, і не точна передача, віч на віч виходить, відбуває ЮТР. І в цьому
без шансів для Євгенія. Ти в цьому епізоді ніяк. Зустрічі. Рахунок стає. От. Не змогли вони за рахунок власного контролю, власних атак здобути результат, так ось подарував опонент. Це вже питання до Сокілу, адже коли ти граєш другим номером без м'яча, треба акцентуватися на грі в захисті. І за невеликим виключенням, в принципі, непогано виглядав Сокіл біля власних воріт, але при такій грі, коли в тебе немає великої кількості керувати їх опонентом. Ти м'яч, коли він в тебе, і бодай грати просто, я вже не кажу про комбінації, просто не віддавати м'яч опоненту біля власних воріт, цього було б достатньо в цьому епізоді, аби не привезти м'яч на власні ворота, а так розстріляв. Притулив Євгенія Тичку і 1-0. Ютер вже попереду, друга! Другий м'яч пробував Дмитро Тітовський. Максимально скоротив Вістер. Тепер пробив примісников голкіпера Сокіла. Подивіться, як тільки втрачає м'яч Ютер, вони без м'яча всім польовим складом на чужій половині поля, щільно опікаючи кожного з опонентів. Все ж таки Євген. Сімка з ЮТР вийшла переможцем у цьому двобої. Але атака триває для Сокілу. Простріл. Тепер аут буде з іншого боку. Я вже поруч з ним. Косе прострілює. Ще одна справа. Треба Сокілу шукати свої моменти, адже вже пропустили хлопці. І тепер виключно захищаючись результату не буде. Тичка. Неточна передача. Допоміг. Допоміг собі руку. Відскочив м'яч. І це другий фол. Другий фол в цілому в нашій зустрічі, другий фол для ЮТР, але обидва колективи грають максимально чисто. Принаймні 16 хвилин, які вже пройшли. Перехоплення від Сокіла, непогано на гору. Корпус залишається з м'ячем. Бувати! Має свою думку, він виходить, чудово розуміючи цю передачу, перехоплює її зараз. Освіт. Вже зібрав на собі двох опонентів, але трохи раніше і не так відверто треба було віддавати цю передачу на партнера, щоб не перехопити. Дікерсхелія. Фол Сокілу. І метрів 9-10 до воріт. Очевидь, буде готуватися до прямого удару. Скидка? Ні, немає удару. Ось зараз. Відскакує м'яч все ж таки до ЮТР, а голкіпер не точно не дає. Від воріт для Сокілу. Чи навіть не від воріт, а аут буде. Щоб обидві ноги були за лінією поля. Цього простого правила зараз не дотримався гравець Сокіл і подарував фаут біля власних воріт ЮТРу. Передача проходить, треба бити, що й робить Дудник. Влучає. Катує. Катався. Каплій. Але м'яч був далекий від цілі.
все вперед, ставить корпус, ще потім зберігає м'яч, знову Косе, ні. Виходить м'яч за межі поля, аут для UTR. Хвилина остання, ось розпочнеться першого тайму. І рахунок 1-0, нагадаю, на користь UTR. З 13 хвилини він таким тримається, коли забив Олександр Мальона після помилки гравців Сокілу. Тітовський б'є з лету, б'є, щоправда, не точно. І аут для UTR. П'ятенко з ближнім грає, тримає UTR м'яч на власній половині поля. Зараз вертикальна передача, вона начебто пройшла, але все ж таки відпрацював Мельнишин. І зараз він набирає швидкість. Де йому не дають це зробити. Ось Косе вже на іншому фланзі. Аут. Аут і 17 секунд до перерви. Косе. Шукає ідеї Косе для продовження атаки, але знову не точна передача. Тут головне убезпечити власні ворота вже. Ходить м'яч за межі поля. Остання секунда. І лунає свисток. Перерва. 1-0 UTR попереду. Розпочинається другий тайм матчу Урбан Дивізіону між колективами UTR та ФК Сокіл. 1-0. 1-0 мінімально. Розпочав певно UTR і одразу покарав їх. Покарав їх, який на першій же хвилині другого тайму другим же ударом у площину воріт для своєї команди забиває цей м'яч. 1-1 на табло. Ось так і все. Все домінування, вся перевага UTR. З 20 секундами другого тайму та прицільним ударом Романа Мельнишина, який зрівнює рахунок, і якось дуже це несподівано виглядає для UTR. Подивимося, чи зможуть хлопці зібратися. Дуже прикро їм пропускати, адже через, повторюся, грати першим номером 20 хвилин і пропускати за 20 секунд, це вони самі собі винні. Сокіл молодці, хлопці вийшли на другий тайм як на нову гру.
відбувалися вони протягом переважної більшості першого тайму. Багато разів тичка рятував, самі собі у відповідь вони м'яч привезли, невдало розіграв шаут біля власних воріт. Тоді Олександр Мальона забив на 13-й хвилині в притул розстрілюючого голкіпера. Зараз хлопці вийшли повні емоцій і сил відімстити за перший тайм. І зробили це дуже швидко. Попереду. Удар, ну це для тички не проблема, щоправда він перед собою вибиває. І страховують. Все в межах правил. І арбітр зараз виказує. Обережніше треба з висловлюваннями. Але не так то просто заспокоїти 10-му. Зараз Денис Маранс дуже сильно не погоджується з рішенням арбітра, але той був поруч і чудово бачив епізод. Тож я думаю, що немає сенсу висказування таким емоціям. Знову ось Денис Маранс вже з м'ячем, натомість не точно. Передачу віддає 3-3 від Сокілу. Мельнишин праворуч віддає. Є забігання косе, м'яч йому переходить, той далі, але не зумів Гордійчук як слід приборкати передачу. Здається, знаки скільський м'яч та газон, відповідно. Відповідь ЮТРу, який ще не повернулося на поле, хоча вже майже 4 хвилини пройшло, удар заблоковано. Талятник, друга спроба, знову польового гравця влучає м'яч. Знову і знову відбувається Сокіл. Ну, якщо Сокіл дав над поперечкою ті м'яч, але тичка впевненості хоче. Яка і привела. Як подивитися, розіграв, обіграв опонента Дмитро Тіновський, пробивав і поруч з ближньою стійкою м'яч пішов. Анатолій Тенка. 26-й хвилині для своєї команди. Попереду. Тітовський вже.
здається, буде зараз набирати оберти. Вже м'яч для ЮТР, хлопці розіграли, вже аут. Відсотків пройшла, але Косе не натолкнув. М'яч так і вийшов за межі поля, хоча позадому, і в принципі по виконанню дуже-дуже грамотна була передача. Тут зараз двоє гравці, не навмісно. Навмісно, але Лігордійчук, заблокувавши Олександра. Один раз правила порушував. ЮТР двічі. П'ятенко вперед. Пропускав партнер, але не так сильно летів м'яч, щоб це збило з пантелику тичку і м'яч залетів у ворота. 8 хвилин у нас залишається до завершення зустрічі. Сокіл вистрілив на початку другого тайму, на стартових вже секундах. Але після цього не сказати, що багато моментів у команди. Подивіться, як елегантно Телятник зараз розібрався із цим захистом. І лише Андрій Гордійчук вже з порожніх воріт вбиває цей м'яч за межі поля. Але як Телятник все красиво зробив в цьому епізоді. Удар хрестовини. Дання вперед. Де партнери? Перший на другому поверху Олександр Мальона зіграв. ЮТР залишає за собою м'яч. Оф, обігру один в один, але підстраховує. Підстраховує Анатолій Ратушник, який вже, певно, змерз там біля власних воріт, незважаючи на те, що вдягнув він кофту. Поверх форми, Косе! Косе б'є, забиває Косе! Другий м'яч для своєї команди. Самотужки, змістившись з флангу в центр, вийшовши віч навіч з Анатолієм Ратушним. І пробив того, але пробив сильно. І м'яч все ж таки відрікошетив у ворота на 34-й. Олексій Косе робить рахунок 3-2. Вимусив ЮТР, буде епізодично, буде на декілька секунд, але цього вистачило Сокілу та Косе особисто для того, аби забити другий м'яч, адже зовсім ніхто не накривав його, коли він майже впритул підходив до голкіпера ЮТР. Тичка спокійно цей м'яч забирає. Ну і зараз, бачимо, починає трохи нервувати ЮТР, носитися за м'ячем туди-сюди, але Сокіл по останній передачі дуже грамотно м'яч контролював. Жовта картка.
перша в цьому протистоянні. Денис Маранц. Денис Маранц отримує жовту картку, як то кажуть, по совокупності. І не по совокупності фолів, а по совокупності емоційних спалахів. Неодноразово вже. Робив зауваження Денису Маранцу, той їх ігнорував. І зараз вже арбітр, мені набридло це, на тобі жовту картку. Тож на 35-й хвилині отримує жовту картку Денис Маранц, ну і тайм-аут для Сокіла. Пройшов у нас тайм-аут, право на яке використав Сокіл. 5 хвилин до завершення, мінімальна перевага UTR, 3-2 на табло. І 5 хвилин є у Сокіла для того, аби виправити цю ситуацію, до якої певною мірою вони самі себе привели. Так, UTR майже всі 35 хвилин грає першим номером, в них суттєво більше моментів, ударів. Але якщо подивитися, як забивалися ці м'ячі, удари. То перший це помилка Сокілу, причому доволі простому епізоді. Другий, третій це не такі ж і складні комбінації від UTR, в декілька передач, в дотик. І як наслідок удари першим дотиком, раз в порожні ворота, раз просто влучний потужний удар з близької відстані. І все, ось це є три м'ячі UTR, які, в принципі, і на власні ворота самі більшою мірою винні, що пропустили, адже перші пропустили вони майже як тільки вийшли на другий тайм, ще не вимкнувшись другий, пропустили вже після третього забитого, коли також трохи розслабилися і дали змогу опонентам майже без супротиву забити. Тож зараз від власних помилок також в більшій мірі залежить. І зараз треба заспокоїтись. Жовта. І вибухає лавка UTR. Є жовта картка для Романа Мельнишина, але цього мало для UTR. І ще одна реф. Блін, успокой. І зараз UTR навіть ближче до ще одної жовтої карточки на свій пасив, адже чомусь не задоволені вони жовтою карткою для опонента, а вимагають більшого. Хоча, як на мене, фол якраз чисто на жовту картку. Зараз не видається Мельнишину зачепитися за м'яч, кому треба вже обережніше грати. Зараз, можливо, будуть провокувати його опоненти, розуміючи, що вже є попередження у 22-го номеру Сокілу. Косе зараз бігає за всіма опонентами, вимагаючи хоч якоїсь підтримки. І знову зараз Мельнишин правила порушує. Тут обережніше, вочевидь, треба грати Мельнишина, адже наступний фол вже, певно, при будь-яких обставинах буде покараний другою жовтою карткою, адже зараз також не дуже охайно він зіграв. Косе так і залишає
це його прохання без відгуку. Ніхто, крім нього, не хоче високо йти пресингувати. Ну, тичка не то, що не віддає. Зараз головне не посипатись. І всім складом піти допомагати Олексію Косе пресингувати, адже часу все менше і менше. Трохи більше, ніж півтори хвилини є у Сокілу. І треба йти. Ва-банк, можливо. Ну, бодай пресингувати опонента вище, вочевидь, треба. Косе ставить корпус в оточенні трьох опонентів. Він, Косе, заробляє фол на собі. Це другий фол для ЮТР. Під кінець тайму зросли в нас і попередження, і жовті картки, і фули як наслідок. П'ять фолів у другому таймі, і майже всі вони у другій його половині. Є свисток. Косе сам б'є, влучає в стінку, але Гордійчук на підбиранні. Ось ось розпочнеться вже остання чиста хвилина звітного протистояння. Чи зуміє все ж таки Сокіл вирвати нічию сьогодні? Атака ЮТР. Телятник заробляє кутовий. Скидка, Дудник, забули про нього, але він вище воріт б'є. Тичка з ближнім, Косе отримує передачу. Удар неточний. І 40 секунд. Це йдуть балачки у Сокілу, чи варто йти п'ятого польового. Косе каже, вже пізно. Ну, але, як на мене, ніколи не пізно. Краще зараз, ніж ніколи. Косе не брає швидкість, але поперек поля рухається той. Віддає неточну передачу. Дудник під ліву. Партнер його віддає м'яч назад. 17 секунд. Атака ЮТР. Телятник. Закидання на Дудника. Ти в Додик. Ні, тичка перший на м'ячі. Він вбиває м'яч за межі поля. Аут. Скидка. І не дають пробити. Заблоковано цей удар. Останні секунди. Останні 2 секунди. І аут для ЮТР. Отож, можемо привітати ми цю команду з перемогою. Лунає фінальний свисток. Мінімальна перевага ЮТР. 3-2.